Передати красу міста пензлем на папері. 27-й за рахунком пленер художників розпочався у Івано-Франківську. Понад 20 митців з України, Угорщини, Латвії, Хорватії та Білорусі з'їхалися, аби намалювати міські пейзажі. Цьогоріч, кажуть організатори, захід особливий та відрізняється від 26 попередніх. Якщо раніше живописці з'їжджалися та обирали для своєї роботи вільну тему, то тепер змальовуватимуть старовинний Станиславів. Сьогодні ми розпочинаємо трошки інакший пленер, можливо, може так сказати, бо він має тему «Старовинний Станіслав». Всі ми любимо наше місто, всі ми дбаємо, щоб він був дуже красивий, Івано-Франківськ, і щоб приїжджали до нас гості. І, можливо, ми хочемо заакцентувати нашу громадськість і громадськість України і зарубіжжя, що Станіслав, тепер Івано-Франківськ, це є культурне місто з прекрасною архітектурою, яку треба зберігати. Чимало митців долучаються до всеукраїнського пленеру не вперше. Архітектура міста приваблює давно художника-одесита Віктора Олійника. Чоловік розповідає, всі деталі старовинних будинків у хорошому стані. Всі деталі, всі будинки чудові. Вони чудові, в кращому стані, ніж у нас в Одесі, але саме цінніше в Івано-Франківську. Це те, як вони об'єднані в одну структуру. В місті Івано-Франківську нема будинків чи будь-якої малої архітектурної форми, яка була повернута до міста тильною стороною. Все є об'ємно, воно все є на лице. До вподоби пам'ятки міста і художниці з Латвії. Найбільше жінку здивували прості житлові будинки з незвичайним фасадом та архітектурою. Тепер застерігає франківців все це берегти. Що ви багаті середою такої, ну, як-то історичної, і вам треба це беречь, мені кажеться, ну, нам кажеться так. І сьогодні, коли бігали сюди, ми пройшли по Сівченко, ну, цю вулицю, і обратно в другу. І дуже поразила ваша, ну, ваша архітектура домів, там даже, ну, це не фасади, це вже як жильні дома, там люди живуть, вони це употребляють. І, ну, нас просто поразило. Окрім пленерної роботи, для художників організували ряд інших розваг. Це екскурсії, відвідування музеїв та творчі зустрічі. А по закінченню заходів їх творчі роботи презентують на виставку. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.